У Туреччині українські туристи підхопили небезпечний вірус коксаки. Про це повідомляють користувачі соцмереж. Мовляв, заразилися недугою в елітному готелі на популярному курорті Анталії. Постраждалі стверджують, їхній випадок у готелі не поодинокий. Та попри це, керівництво закладу жодної допомоги їм не надає, а наявність вірусу спростовує. В українському МЗС запевнили, наразі посольство України в Туреччині вирішує питання щодо епідеміологічної ситуації. Втім, поки що офіційних звернень українців із цього питання не надходило.